Вітаю вас, друзі! Російська армія продовжує мужньо та героїчно воювати проти цивільного населення. Цієї ночі російські загарбники завдали ракетних ударів по Балаклії на Харківщині та вбили щонайменше 4 цивільних, є також і поранені, серед них діти. На російському телебаченні мало не святкують удари по українській електроенергетиці. Уничтожение энергосистемы Украины. Вы знаете, вот то, что происходит в последнее время, особенно в ноябре месяце, вызывает, конечно, я бы сказал, даже чувство такое восхищение. Ну а тепер до вашої уваги місто Сосновоборськ у Сибіру. Там стався учора блекаут. І ні, Україна не бомбила цей населений пункт, просто російська електроенергосистема у такому стані, що взимку або влітку там часто стаються відключення. Цієї ночі українські безпілотники завдали по російській електроенергосистемі ударів у відповідь. В Ульянівській області було атаковано підстанцію Вєшкайма на 500 кВт, вона загорілася. Також учора ввечері стався блекаут у тимчасово окупованому Донецьку. Весь Донецк без света. И Макеевка, Гвардейка. Нигде нету света. 23:40. Весь город обесточен. Один тимчасово живий російський пропагандист, який свого часу добровільно переїхав до тимчасово окупованого Донецька, скаржиться, як йому тяжко без світла. Тяжко настільки, що він навіть заправитися не може. 1-1. Вы выключили нам сегодня свет. И это, в общем, похоже на фильм «Апокалипсис». У тебя нет связи, ты не можешь купить бензин, потому что в заправках тоже нет света. И ты думаешь, где купить генератор? І поки він шукає, де ж йому можна було би придбати генератор, на так званій Російській Федерації розпочався новий потужний бунт. Росіяни прозріли. Сколько можно нас грабить? Нас откровенно и нагло грабят всех. И вас, уважаемые полицейские, тоже. Грабувати росіян – це завжди гарна ідея, але і ще гарніша ідея – це допомогти українському війську для того, щоб наші воїни могли росіян знищувати іще більше та ефективніше. Для цього закидуйте обов'язково по 2 гривні на наш русоріз. Ці дрони допоможуть нам нищити ворога. Кожен наш ефективний виліт русорізом – це забезпечення життя наших побратимів, які незламно кожен день боронять нашу Україну. Дякуємо кожному, хто поділився з нами ранковою кавою, вечірнім чаєм. Будь ласка, не впадайте з невіру через останні події. Не зупиняйтесь підтримувати спільноту та Збройні Сили України. Ми зараз постачаємо дрони на найтяжчі ділянки фронту – до Мирнограда та Покровська, до Гуляйполя, до Костянтинівки та не тільки. І для того, щоб наші воїни мали найкращі засоби для знищення ворога, дуже треба ваша допомога. Реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. Там іще поруч є кнопка «Підписатися на мій канал», натискайте її. На так званій Росії активно прогресує економічна криза. Колишній заступник голови Центробанку Російської Федерації каже, що ВВП здувається. Дивовижно. Російські чиновники намагаються давати стримані оцінки, але навіть із їхніх заяв усе зрозуміло. Непростую финансовую ситуацию, которая у нас сложилась с исполнением бюджета 2025 года и по 2026 году. Непроста фінансова ситуація. Для того, щоб її хоч якось покращити, російський уряд почав позичати гроші у російських державних банків, тобто фактично сам у себе. Деякі російські пропагандисти, які від самого початку підтримували агресію проти України, набагато менш дипломатичні у своїх оцінках щодо стану російської економіки. Денег нет, как денег нет? Люди в шоке. Цены растут, зарплати падають. Оскільки російський уряд через дефіцит фінансування ніяк не може звести бюджет кінця цього року, не кажучи вже про рік наступний, починають урізати статті навіть захищених видатків, наприклад, зарплати вчителям. Учителя по всей стране бунтуют, жалуются, записывают видеоролики, направляют обращения, где зарплаты. То есть человек получал там 45 тысяч. Ты получал 45 на руки, ну теперь будет 37 на руки. Російський приватний сектор також отримав багато нових економічних проблем. Це і зростання податкового навантаження, і зменшення попиту одночасно, що призводить до буквально вимирання малого бізнесу. Я реально живу сейчас в режиме экономии, я вижу, в каком объеме уходят бабки, я очень сильно волнуюсь, и впервые за много лет, за 15 лет в предпринимательстве я тревожусь и опасаюсь. Это кризис действительно масштабный, еще раз
раз это повторю. Так звана Росія потрапила у замкнене коло. Економічна криза пов'язана із тим, що вона веде війну проти України. Для того, щоб подолати економічну кризу, російський уряд підіймає податки і цим поглиблює економічну кризу, але він не може цього не робити, тому що потрібні гроші на війну проти України і так по колу. Дополнительные расходы на оборону и безопасность. Сегодня это основная задача нашей страны. И для того, чтобы обеспечить необходимыми ресурсами, да, мы меняем и налог на добавленную стоимость. Міняємо налог на добавлену стоїмость. Отак пояснює міністр фінансів так званої Росії підняття ПДВ із 20 до 22%. У Новосибірську росіянам дуже не сподобалося підняття ПДВ, тому що вони почнуть платити більше за абсолютно усі продукти, тому що інфляція через це розженеться. І вони вирішили вийти на мітинг, але організатору не вдалося прийти, його завчасно заарештували. Вчера, поздно вечером, он был задержан в подъезде своего дома и доставлен в отдел полиции. І це при тому, що ця акція протесту була погоджена із місцевою владою. На мітингу пролунало неймовірне. Росіяни почали здогадуватися, що їх грабують і що за їхній рахунок хочуть залатати дірки у бюджеті. Неймовірно. Потому что вот этот НДС – это не что иное, как просто открытый грабеж народа. Это залатывание дыр в бюджете за наш с вами счет. Нет повышению НДС, нет повышению утиль сбора. Але оці потужні бунтарі так нічого й не зрозуміли, бо проти війни проти України вони так і не виступили. І взагалі, згадайте, як було в Совєтському Союзі. Как мы в Советском Союзе жили без этих грабительских налогов, имели лучшее в мире образование, бесплатное прекрасное жилье каждой семье. Просто безнадійні дегенерати. Але навіть до них дійшло, що щось не так із населенням на так званій Росії, що якесь воно пасивне, якось воно не дуже хоче боротися за свої власні права. Уявляєте? Очень многие люди сидят по домам. Вот где все люди вот в этих окнах? Они хотя бы смотрят на нас, мне очень интересно. Нам із вами, звісно, смішно із-за такого карго-протесту, але насправді росіяни поступово будуть виходити більше і більше на вулиці. В міру того, як буде поглиблюватися економічна криза. Вони будуть усе більше невдоволені політикою російського уряду, і нам із вами це вже ж вигідно. До речі, на плечі росіян хочуть скинути іще один новий податок. В России вырастут цены на технику. Власти хотят ввести технологический сбор. Теоретично, якби ми активніше боролися проти корупції, проводили технократичні реформи, а також, передусім, армійську реформу, у нас іще були би значні шанси на те, що росіяни виснажаться швидше, аніж ми. Нас обложили данью со всех сторон. Владимир Владимирович, расскажите, что происходит? У вас есть какой-то план по этому поводу? По плану. Але, на жаль, поки що ви самі бачите, яка у нас всередині нашої країни ситуація. Російські війська, на жаль, продовжують просуватися на нашому як східному, так і на південному фронті. Їм вдалося захопити Рівнопілля на Запоріжжі, це неподалік від Гуляйполя. Зараз це один із найтяжчих напрямків. Кожне отаке просування росіянам дається дуже високою ціною, і навіть вже прокремлівські пропагандисти, які раніше мали тільки оптимістичні погляди, визнають, що у російської армії величезна маса проблем. Зачем мы дурачим друг друга? Вот просто такой искусственной бравадой люди. Это очень опасно. Можете банальные с Горячевещина говорил. Нам очень важно, мне кажется, опять банальная вещь, говорить народу правду. Але цього недостатньо. Ми маємо бути ефективнішими для того, щоб у російської армії було іще більше проблем. Ми маємо також активніше допомагати нашому війську, яке за минулі 2 доби, завдяки вам, отримало іще 360 нових FPV. Бажаю здоров'я. Хочемо висловити слова вдячності пану Стерненку та його спільноті за наданий нам БПАК в кількості 20 дронів на оптоволокні. Знайдемо та знищимо кожного ворога. Слава Україні! Героям слава! Бажаю здоров'я. Ми військовослужбовці 118-ї окремої механізованої бригади. Хочемо висловити свою вдячність пану Стерненку та його спільноті за надані FPV-дрони, які допоможуть нам нищити окупантів на Запорізькому напрямку. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Ми бійці мотопіхотного батальйону 118-ї окремої механізованої бригади. Хочемо подякувати спільноті Стерненка за надані дрони.
Ці дрони допоможуть нам нищити ворога. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Ми, 412-й окремий полк безпілотних систем «Яструби», щиро дякуємо спільноті Стерненка та Стерненку за необхідну нам допомогу, вкрай важливу. Кожен наш ефективний виліт русорізом – це забезпечення життя наших побратимів, які незламно кожен день боронять нашу Україну. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Ми, бійці 71-ї окремої єгерської бригади ДШВ, дякуємо пану Стерненку і небайдужим громадянам за дрони. Ці дрони будуть захищати українське небо від ворожих цілей. Слава Україні! Героям слава! Бійці 3-го Рубака, батальйону «Корсар» 38-ї окремої бригади морської піхоти вкотре дякують спільноті Стерненка за 50 чудових русорізів. Дякуємо кожному, хто поділився з нами ранковою кавою, вечірнім чаєм. Будь ласка, не впадайте з невіру через останні події. Не зупиняйтесь підтримувати спільноту та Збройні Сили України. На так званій Росії мають бути тільки дві галузі економіки. Це збір кедрової шишки і ритуальні послуги. Слава Україні! Героям слава! Не зневірюйтесь, але вимагайте змін. Не падайте духом, але робіть усе для того, щоб Україна вистояла. Будьте у війську або для війська. Продовжуйте максимально допомагати силам безпеки та оборони України.